Вечір, присвячений закінченню навчального року і випуску учнів зі школи, вважати відкритим. Року на цьому місці стояли такі ж гарні і щасливі випускники. А вже 7 липня вони пішли на передову. Кожен другий загинув. Тож шануємо пам'ять тих, хто віддав своє життя за наше щасливе майбутнє. Мені кажеться порою, що солдат з кровавих не пришедшие полі. Землю нашу полегли когда. Слово для привітання випускників надається представнику з райдержадміністрації Яїцькій Ларисі Петрівні. Сьогодні для вас, дорогі випускники, один із значних днів вашого життя. Адже після отримання атестатів виступаєте в дорослі повноцінне життя. Знання, які ви отримали в школі за допомогою вчителів, батьків, допоможуть вам вступити в нове, зовсім загадкове доросле життя. Шановні, дорогі наші випускники, сьогодні ми зібралися майже всім селом, ваші батьки, сусіди, рідні, для того, щоб вручити вам атестат зрілості – це продукт того 11-річного навчання. І сьогодні ви отримаєте атестат зрілості і ви становитеся дорослими людьми. Перший документ – паспорт, який ви отримуєте у 16 років, і атестат зрілості сьогодні, який дає повне вам право мислити зовсім по-іншому, думати вже і однією ногою стояти на самостійному такому житті. Шановні випускники, шановні батьки, вчителі, гості. Від себе особисто, а також і за дорученням профспілкового комітету і всього колективу «Атомна Теплична» вітаю вас із цим знаменним святом. Співаємо ще своїх пісень. І ти за нас, матусю, не журися, на славу й честь і благослови дітей. Ось настав той день, коли ви назавжди попрощаєтеся з рідною школою. Позаду безтурботні шкільні роки, а попереду складний життєвий шлях. Бажаємо вам від усього серця, щоб ви правильно вибрали дорогу в житті, здобули професію, стали чесними, мудрими, добрими людьми. Дорогі вчителі, від імені всіх присутніх в цьому залі дозвольте подякувати вам за ті знання, які ви дали нашим дітям, за вашу нелегку і почесну працю. Дай вам Боже здоров'я, натхнення, творчих успіхів на вашій освітянській ниві. Дорогі батьки, на протязі 11 років ви були рядом з своїми дітьми, допомагали їм оволодівати знаннями, раділи разом з ними за їхні успіхи і переживали їхні поразки. Тож добра в кожній родині. Любі батьки, не турбуйтеся.
не журіться за нас. Ми будемо вашою славою і гордістю. Обіцяємо, що вам ніколи не буде прикро і соромно за наші вчинки. Дорогі друзі, ось і пролунали фанфари, які сповіщають ту урочисту хвилину, яку чекали наші батьки, дідусі, їхні внуки, а сьогоднішні випускники. Це отримання атестата про середню освіту. Але перед тим, як вручити цей документ про зрілість, я хотів би звернутися трошки взад в часі. Час 17 років назад. Адже досягнення, які сьогодні отримали наші учні, це перш за все викривлення ще молоком матері, недоспані ночі батьків і дідусів, бабусів. Це турботи за їхнє здоров'я. Це перший клас. Атестат про середню освіту вручається Банковській Людмилі Валеріївні. Якщо теорія фізична вам відома, закони фізики ви знаєте на п'ять. Йдіть у світ і не сидіть удома. А світова наука буде ждати. Спасибі. Атестат про середню освіту вручається Березовському Миколі Васильовичу. Атестат про середню освіту вручається Білецькій Анні Вікторовні. Ой, школьне гадати взагалі класно було. У нас клас був дружний, преподаватель хороший, знання давали хорошо. Требували іноді від нас дуже багато. Ну і правильно, тому що по поступленні треба, знання треба. І собі на наше час теж знання треба. Так що все нормально. Моя мечта після школи поступити в Київський інститут туризму, економіки і права. На факультет міжнародні економічні відносини. Мрію бути економістом зовнішньої економіки. Дякую велике всім вчителям за те, що вивчили мене і дали освіту. І випустили мене у світ. Атестат про середню освіту вручається Галищенко Альоні Миколаївні. Конечно, я буду скучать. Я ще б хотіла навчатися, ще б год так посидіти за партами, зі своїм класом, послухати наших вчителів, їхні уроки. Атестат про середню освіту вручається Васюк Альоні Валеріївні. Атестат по середнього освіту вручається Васюк Антоніні Васильівні. Атестат про середнього освіту вручається
Вакуленко Ганні Сергіївні. Диплом мені потрібен для того, щоб я отримала вищу освіту і пішла далі працювати на роботу, яка мені буде подобатися. Школьні роки для мене дуже багато значать, тому що я провела своє дитинство з однокласниками, з усіма тими, хто... Ну, я все життя, все дитинство провела в школі з своїми однокласниками. І мені дуже тяжко буде розставатися з ними. Ну, це життя. Атестат про середню освіту вручається Васечко Людмилі Миколаївні із врученням срібної медалі. Середнього світу вручається Голік Наталії Володимирівні. У мене задокласники багато друзів, я їм бажаю, щоб вони поступили туди, куди вони хочуть і мріють, і щоб їхні бажання завжди здійснювалися. Атестат посереднього світу вручається Герасименко Михайлу Антоновичу. Анатолійович. Атестат посереднього світу вручається Ришко Олександру Борисовичу. Атестат посереднього освіту вручається Герасименко Наталії Васильівні. Атестат про середню освіту вручається Кузьмі Тетяні Михайлівні. Атестат про середню освіту вручається Малик Олені Валерівні. Атестат про середню освіту вручається Радченко Тетяні Олександрівні. Атестат про середню освіту вручається Скорику Олександру Володимировичу. Атестат про середню освіту вручається Ткаченко Людмилі Анатоліївні. Атестат про середню освіту вручається Трибель Людмилі Владиславівні. Ми не знаємо, що робити. Ми працю вашу, Любов Петрівна, всі шануємо. Нехай же вічно на землі живе учитель, творить і працює. Атестат про середню освіту з врученням золотої медалі за особливі успіхи на чині вручається Товстенко Тетяні Валеріївні.
Середнього освіту вручається Шмиговському Дмитру Володимировичу. Атестат про середню освіту вручається Шитій Тетяні Володимирівні. Атестат про середню освіту вручається Шкінді Наталії Анатоліївні. Атестат про середню освіту вручається Товстенко Євгенію Григоровичу. На мій погляд, шкільні роки – це були найщасливіші роки в моїй житті. Спасибо усім учителям за те, що вони вивчили мене, терпіли. Батькам за те, що дивились, як я вчуся, і допомагали. Про середню освіту вручається Швачко Віталію Сергійовичу. Шкільні роки для мене були як найголовніше те, що буває у дитини, у дитинстві. Вони були для мене як другий дім. Також учителя були для мене як класний керівник був для мене як друга мати. Вона нас виховувала, навчала чомусь найкращому у житті. Жалію за школи, хочеться вчителями побесідувати, подивитися на своїх. Я вже і позабував зі своїх, і півкласу я вже практично не пам'ятаю. Це так, з хлопцями зустрічаємося, як друзі, гуляємо. Хотілося б вернутися, посидіти за партою. Спасибо вчителям усім, я хочу подякувати самому Ольгі Федоровні, класному керівнику. Ми зараз залишилися хорошими друзями. Подякувати всім вчителям за те, що вони мені дали нормальну освіту, і я пішов далі вчитися. Я пішла вчитися, у мене така широка спеціальність, економіст, оцінщик і агент з нерухомості. Я хочу підняти рівень економіки нашої країни. Співає Аня Потуха «Весняні квіти». Папа, папа,
вам навіть не можу сказати, якими рідними. Дуже рідними. Я зараз, як вони йдуть від мене, мені так жалко. Я їм хочу побажати такого всього, навіть не можу передати словами. Поки ходили вони в школу, всього було. Казала, і плакати не буду. І дуже вже вони доставали інколи. А тепер так жаль, хай би ще хоч ручок були зі мною. Для нас вчителька – це як друга мама. Вона нас навчила нашого дорослого життя. Розповідала нам про те, які там будуть прикрощі і перешкоди. Про те, що в житті дуже багато складнощів, а також ще й веселощі. Вона наставила на вірний путь. Допомагала нам в домашніх завданнях і в школьних завданнях. Клас для нас як велика рідна сім'я. У цьому класі ми з сином дуже здружилися. Ми наче брат і сестра, але в нас різні батьки. Батьки нам теж допомагали навчанні, вони нас доглядали, теж нам допомагали ставати на доросле життя.